Згідно з планом підготовки військово-морських сил України у 2012 навчальному році цими днями на базі навчально-тренувального комплексу кафедри живучості корабля, водолазних та суднопідйомних робіт Академії військово-морських сил імені Нахімова членами екіпажу великого підводного човна «Запоріжжя» відпрацьовуються теоретичні та практичні питання водолазної підготовки. Спостерігав за діями і наш спеціальний кореспондент Ігор Ільницький. Без підводного флоту надводні кораблі неспроможні у повному обсязі відпрацювати курс бойової підготовки. І екіпаж української субмарини постійно тренується у фаховій підготовці. Цими днями в навчально-тренувальному комплексі Академії військово-морських сил молоді матроси відпрацьовували первинні навички занурювання і спасіння з аварійного підводного човна. Ось тут почали маловодолазну підготовку проходити, теж дуже цікаво. От ви щойно бачили вихід з бойрепом. Ну, дуже цікаво. Особливо, коли вільне сплуття йде, непередаваємо відчуття. Сам цей момент сплуття, недоторканості до чого-либо. Тобто відчуваєш, ніби ти летиш. Подобається тобі служба? Так, подобається. Багато чого цікавого побачив на підводному човні. Робота моряка-підводника дуже складна та небезпечна. Тому кожен підводник повинен бути максимально підготовленим до виникнення надзвичайних подій і діяти чітко та злагоджено в позаштатній ситуації. Адже від вправності і точності його дій може залежати кінцевий результат роботи всього екіпажу. Майбутні підводні морські вовки відпрацьовували питання виходу через торпедний апарат та рубочний люк з човна, котрий зазнав лиха. Звісно, що ці вправи моряки-підводники шліфували на тренажерах. Ежегодно ми виконуємо роботу по подготовке личного состава подводной лодки, по вопросам спасения личного состава в случае каких-либо аварийных ситуаций. В настоящее время очередная группа, которая проходит подготовку. Пока что, сколько мы готовим, фактически не было таких случаев, чтобы отказались идти под воду или выполнять какие-либо работы. Хотя некоторые задачи, которые выполняем мы, особенно когда выход через торпедный аппарат, я вам скажу так, что тут немножко не каждый выдержит, как сказать, может и страх. Закрытое пространство это угнетает человека, это трудно. Но надо отдать должное, что начиная от командира корабля, который тоже проходил здесь подготовку у нас, и всеми матросами, вот этой боязни я не наблюдаю. Правильна і чітка організація водолазних спусків є запорукою їхнього безпечного проведення і визначається багатьма факторами. Насамперед, це добра підготовка і дотримання правил водолазної служби. Значну роль в цьому відіграє злагодженість і дисципліна особового складу. Це необхідно для чіткого виконання поставленого завдання. Насамперед, я вважаю, що професія підводника є дуже важливою і суттєвою для нашої країни. Я погружався, ми відпрацювали вихід в море, прогулка по дну морському, а також сьогодні у нас було відпрацювання вихід по буйрепу в навчальному басейні. Підготовка триває досить суттєвий період. Спочатку відпрацьовуються теоретичні навики, здача теоретичних заліків, а потім починається практична підготовка. Практична підготовка триває вже протягом 2 тижнів. Завдяки висококваліфікованій роботі науково-педагогічного складу кафедри, на якій проходять підготовку запоріжці, в подальшому вітчизняні військово-морські сили матимуть професіональних підводників, завжди готових до випробування